У Тернополі горіла дитяча лікарня. Рятувальники евакуювали майже 100 людей. Про попередні причини, матеріальні збитки та відповідальних будемо говорити сьогодні у програмі «Тема дня». Кажу вам доброго вечора та відрекомендую гостей нашої студії. Поруч зі мною Андрій Артемович, директор Тернопільської міської комунальної дитячої лікарні. Доброго вечора, пане Андрію. Та Сергій Данілін, керівник прес-служби управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Доброго вечора. Ну, отож, власне, неприємна новина, але, на щастя, не маємо потерпілих. За яких умов і коли ви дізналися, що є пожежа в лікарні, і скільки на той момент людей перебувало на стаціонарі? Ну, взагалі, в приміщенні. На жаль, на момент того випадку, який стався, я був за межами області, проходив навчання при Міністерстві охорони здоров'я і ЮНІСЕФ в Одесі. Зимова школа. Мене було повідомлено, що стався такий випадок, повідомлено про ті заходи, які відбуваються, і я негайно прибув, на слідуючий ранок вже був в Тернополі. Мені відомо, з тих джерел, які мене проінформували, що на той момент, коли сталася подія, було евакуйовано 51 дитина і 27 працівників. За тою адресою, які перебували в той час в закладі, на щастя, як мені підтвердили, не було пацієнтів, які би пострадали від пожежі, і так само працівників. Це для мене було найголовніше в той момент. Ну, власне, спрацювала пожежна сигналізація, чи почули запах диму? Тут це важливо, пане Сергію. До рятувальників надійшло повідомлення саме про дим з підвального приміщення одного з корпусів. Десь це було орієнтовано 18:15. Оскільки об'єкт з масовим перебуванням людей, відповідно, на нього реагують по підвищеному номеру виклику. Автоматично на такі об'єкти направляється велика кількість техніки. На даному об'єкті працювало 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки і 32 чоловіка особового складу. Власне, за який час ліквідували пожежу? Чи були труднощі у ліквідації, враховуючи те, що, власне, приміщення підвальне, дим, багато дітей, напевно? Хочу відмітити, що пожежу ліквідували доволі швидко, буквально за півгодини її локалізували, знайшли осередок природи, і за 19:30 її повністю було ліквідовано. Складність гасіння такої пожежі полягала в тому, що було значне задимлення приміщень всього корпусу. Тому керівник гасіння пожежі прийняв рішення паралельно з заходами по ліквідації самого загорання проводити евакуацію пацієнтів та персоналу, що знаходився в корпусі. Загорання було у підвальному приміщенні. Там був архів, так, наскільки нам вже відомо із засобів масової інформації, так і вже повідомляли ми у наших вістях. Бачимо ми навіть на кадрах, що пошкоджена документація, тобто певні дані, які були там збережені, напевно, вже втрачені. Пане Андрію, що там були за дані, що за архів, що там зберігалося, і чи нема небезпеки, що важливі документи, там, скажімо, амбулаторні книги пацієнтів, просто можуть бути втрачені і вже не відновлені? На сьогодні, звичайно, будь-яка інформація, яка зберігається в архіві, є важливою. На щастя, пошкоджені вогнем на сьогоднішній день те, що встановлено, бо створено спеціальну комісію, яка працює над визначенням, які збитки завдані, що саме пошкодено. Буде заактовано списання тих пошкоджених документів, які вже не безповоротно втрачені в тій формі, якій є. Як правило, вогнем пошкоджені є документи, що стосуються історії хворіб. Ніяка фінансова документація, ніяка важлива інша документація обліку або ще чогось не пошкоджена. Тобто на сьогодні, враховуючи те, що ми активно працюємо над електронним обліком документації, це електронна реєстратура, яка вже впроваджується в Тернополі, закінчується все решта, я думаю, що буде якраз на часі створення такого дублю інформації, який дозволить в майбутньому при будь-якому випадку гарантувати всім, хто має до того відношення, доступ до такої інформації. Ви кажете, можливо, історії певних хвороб. Так що, чи є, тобто, певна зараз необхідність в них може бути надалі? Тобто, чи не спричинить неприємності для тих пацієнтів і для лікарів ця документація втрачена? Тому що, напевно, її вже відновити майже неможливо, якщо це все паперові документи. Хочу вам сказати, що, звичайно, документація така, яка стосується, скажімо, амбулаторних карточок, де зараз піднято питання у цих самих вакцинацій в минулому і так далі. Особливо документація, яка стосується діток з певною серйозною патологією, яка потребує
так звані діти з групи інвалідів і так далі, де з часом йде перевірка певних даних. У нас такі документи зберігаються взагалі окремо. Вони мають дубль, крім того, це зовсім інша документація. Йде мова про звичайні історії хворіб, які за чинним законодавством все рівно повинні зберігатися в випадку того, що якби були якісь спірні питання колись, або щось було незрозуміло, до цього можна звертатися. Не можна говорити, що це є, ну, скажімо так, критична інформація, яку неможливо буде в інтересах пацієнта відновити якимось іншим чином. Тобто в майбутньому ви не бачите застережень до того, що ця інформація втрачена? Це прикро, що вона втрачена, бо вона би мала бути, звичайно, але я думаю, що вона не нанесе шкоди наданню пацієнтам в майбутньому допомоги або вияснення якихось ситуацій. Скажу глядачам, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі. 25-25-97 номер нашої студії. Якщо б у вас виникли запитання, навіть про поводження так в таких випадках, що мають знати і пацієнти, і лікарі. Можливо, з вами такі випадки траплялися. Телефонуйте та ставте такі запитання. Будемо раді вас почути. Хочу поставити вам запитання, тому що інформація була про те, що вже лікарі прийняли для себе рішення і допомагали рятувальникам чи ще до приїзду рятувальників, так виводити дітей, щоб уникнути небезпеки. Це рішення керівника, ваше рішення, чи злагоджене так має бути? В таких випадках треба так себе вести. Тобто, звичайно, як все відбувалося? Вони... Звичайно, це в таких закладах і в таких випадках це звичайна процедура. Тобто, персонал, він обучений діяти в таких ситуаціях. Хочу відмітити з позитивної сторони роботу персоналу даної лікарні. Вони дійсно не чекали прибуття рятувальників. До прибуття рятувальників вивели на свіже повітря, незадимлені приміщення, велику кількість людей. Вже коли прибули рятувальники, вони більш фахово і більш ефективно пройшли по поверхах за допомогою апаратів захисту дихання, в задимлені приміщення потрапили і перевірили, чи немає, ніхто не залишився в даних приміщеннях. Все-таки постраждала одна людина, є опіки, де зараз ця працівниця, знаємо, що не пацієнти, працівник лікарні, так? Ну, на сьогодні, як я казав, продовжує свою роботу спеціальна комісія, і в її компетенцію входить службове розслідування, яке буде включати роль кожного з працівників, які були причетні, а також до організації цих всіх процесів в закладі. І на сьогодні те, що є встановлено, що один з працівників, ймовірно, приймав участь в заходах, можливо, пробував зупинити цю пожежу, або, можливо, з інших причин, були поверхневі, наскільки я зрозумів, була інформація про поверхневі опіки, але що можу сказати, на сьогодні даний працівник оглянутий, виписаний і приступив до роботи. Щоб ви розуміли, яка ситуація. Де діти, яких евакуювали, які на той час перебували на стаціонарі? Значить, на момент, коли стався випадок, коли відбувалася евакуація, було, щоб ви розуміли, зранку було у нас зареєстровано 179 дітей. Значна частина із них, це 85 дітей, було проліковано до обіду. У нас є така функція, називається денний стаціонар, коли пацієнти навідуються, отримують лікування. Тобто їх не було тоді в лікарні? Так, до того часу. Залишалося на той момент 94 особи, із них 43 – це вулиця Купчинського, інфекційний стаціонар, і 51 особа – це стаціонар за адресою, де сталася та пригода. Значить, з 51 особи 11 осіб потребували обов'язкового перебування в стаціонарі. Значить, особи були направлені в... Одну особу взяла Тернопільська університетська лікарня, це наші сусіди, і решту діток було направлено в Тернопільську обласну дитячу комунальну лікарню. Окремо спасибі головним лікарям, які оперативно допомогли в такій ситуації. Це важливо відчувати сьогодні допомогу колег. І так само сьогодні окремо спасибі головному лікарю другої міської лікарні, який взяв на себе в зв'язку з тим, що були проведені заходи пожежогасіння, і ми були певний час знеструмлені, вони взяли на себе обслуговування, забезпечення, харчування. Тобто 11 осіб було евакуйовано, решту було оглянуто і переведено в режим денного стаціонару, де продовжилося лікування. Сьогодні вони також оглядалися, призначалося лікування. Тобто процес є безперервний. Тобто немає небезпеки, що вони зі стаціонару пішли додому? Абсолютно. Ті, котрі могли йти, і це було безпечно для них після головного лікаря, ті були переведені в режим денного стаціонару. Особи, де лікар був
переконаний, що вдома такий пацієнт не може бути. Всі до одного вони були переведені в умови стаціонару інших лікувальних закладів. Ну, все-таки знаємо, що має ж бути попередня причина, так? Про що говорять і хто може бути відповідальний в такому випадку? Ну, на сьогодні висновки робити дуже зарано. На місці події працюють правоохоронні органи, це до їх компетенції відноситься встановлення на сьогоднішній день причин пожежі. Чекаємо висновків експертів. Ну, власне, пам'ятаємо, що після трагічного випадку в таборі «Вікторія» на Одещині Кабінет міністрів України видав розпорядження про перевірку пожежної безпеки, власне, в школах, дошкільних навчальних закладах, також закладах охорони здоров'я. Чи в нашій області були такі заходи проведені і чи перевірялися, власне, лікарні, де стався прикрий випадок? Звичайно, ви правильно згадали трагедію в Одесі. Після цієї трагедії проводилися позапланові перевірки об'єктів соціальної сфери. Наша область не є виключенням, всі без виключення об'єкти були перевірені в області. Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня так само була перевірена. Був виявлений ряд недоліків нашими працівниками напрямку запобігання, про що доведено керівництво лікарні. Наскільки я знаю, керівництво лікарні працює над усуненням цих недоліків. Саме тобто, що? Ну, якщо вже почули, що дим, а не система оповіщення, значить мала спрацювати, напевно, система оповіщення швидше, ніж почули дим. Так, на сьогоднішній день одним з недоліків якраз є встановлення системи оповіщення. Цей захід, він вимагає в нас великих, значних затрат від лікарні, але це є необхідність на сьогоднішній день. І, наскільки я знаю, керівництво лікарні в першу чергу має працювати над саме встановленням автоматичної системи оповіщення при виникненні надзвичайної ситуації. Ну, окрім того, так, тому що важливо, якщо евакуювали дітей, все нормально, значить виходи є, нічим не заблоковані, тому що дуже часто ми бачимо, розуміємо, що так, до речі, столичні там школи, лікарні, 90% за даними рятувальників, в принципі, не мають відповідних протипожежних заходів, не дотримані. Що ще, окрім цього, що немає системи оповіщення, ми будемо зараз з'ясовувати, за які кошти це можна зробити і чи є тут відповідальність, чи місцевої влади, чи держави, чи обласної адміністрації? Ну, крім системи оповіщення, серед ряду недоліків можна виділити це технічне обслуговування системи як зовнішнього протипожежного постачання, так і зовнішніх пожежних кранів, пожежних рукавів. Також обслуговування та утримання в належному стані первинних засобів пожежогасіння, таких як вогнегасники. Тобто на всі ці недоліки було звернуто увагу керівництву лікарні та відповідальним особам за протипожежний стан. Коли була така перевірка? Дана перевірка проводилась в листопаді місяці. Ну, до грудня мали всі такі заклади перевірити, потім поговоримо ще, що по інших. Ну, власне, є претензії, чи можливо. Ну, добре, що так все обійшлося, але, в принципі, система оповіщення і всі інші заходи, які на відповідальності керівника або директора підприємства, установи, чи комунальної, чи приватної, значить, це питання до вас. За які кошти це мали би зробити, могли зробити, як допомагає влада, тому що знаємо, що є проблема, і це коштує дорого. У нас є дуже хороша співпраця з управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області. Перевірки і рекомендації від них відбуваються регулярно. Їм дають певні приписи, і ви маєте їх виконувати. Звичайно, що в тих умовах приписи, як правило, вони містять дійсно і більші, застереження і менші. Все те, що ми можемо ліквідувати за рахунок власних обігових коштів лікувального закладу, усувається негайно. Про це інформується служба. Те, що потребує більших капіталовкладень, скажімо, це досить суттєві кошти. Ну, про які цифри ми можемо говорити, якщо це система оповіщення? Це шестизначні цифри. Питання є в чому? Це не просто система оповіщення, вона потребує певного монтажу, обслуговування і так далі, бо це роблять відповідні фахівці. В таких випадках, звичайно, ми звертатися можемо тільки до органів місцевого самоврядування. Сьогодні вже багато зроблено за ініціативи міського голови і депутатів. Багато цій лікарні сприяється, не тільки ремонтами, але, власне, йде мова про ці всі пожежні запасні виходи, про все, що можна було оновити, ми зробили. Звичайно, що сьогодні такий випадок вимагає від мене більш бути наполегливим в тому, щоб доносити ту точку зору, що така дорога система все рівно потрібна, бо об'єкт надто важливий. Особливо в тих приміщеннях, де вже зроблені капітальні ремонти, і де може це виглядати логічно, встановлення такої системи, щоб вона не була демонтована, коли йде капремонт, і
повторно не витрачалися кошти. Я думаю, що це треба буде. Але це моє завдання що на сьогодні. Там діти, що там пацієнти, так і так, це стаціонар. Сьогодні це практично найважливіше завдання для мене. Але чи будуть дотримані також вимоги щодо того, так що в багатоповерхових таких лікувальних закладах мають бути ж діти так на першому поверсі, певний, якщо це стаціонар і всі інші такі нормативи, чи будуть дотримані, пане Сергій? Так, є певні вимоги щодо розміщення пацієнтів в лікувальних закладах, так щоб їм було зручно проводити евакуацію. Наскільки я знаю, в Тернопільській міській лікарні це дотримано. Проблем по проведенню евакуації в нас не було. Тобто ми аналізували десь те, що немає, але мало би бути в цілях безпеки, пожежної безпеки в цій дитячій лікарні. Якщо ми аналізуємо, ви ж, напевно, інспектували всю область, які от найважливіші такі фактори, і чи може взагалі працювати, ну, тобто, якщо це відсоткове відношення, там більше 50 необладнані, чи більше 90, як це в столиці, чи, чи можуть вони так працювати, тобто потрібно ж на щось впливати, нехай стукати до держави, до місцевих органів влади. Хочу відмітити, що дійсно, якщо ми перевіряємо об'єкти, бачимо, що ситуація там критична, його подальша експлуатація неможлива. Ми зробимо все можливе від нас, щоб даний об'єкт припинив свою діяльність. Можемо назвати якісь приклади, що були в одній школі, в лікарні, в садку, і там евакуаційний вихід там за чимось закладений, немає вогнегасника, і ще щось таке, що вас вразило найбільше, що ви розумієте, що, друзі, треба щось робити, тому що це вже край. На сьогодні я б не хотів зупинятися на конкретних прикладах, були багато недоліків. На жаль, за браком фінансування не завжди об'єкти можуть привести це до відповідних вимог, але керівники працюють, керівники знають свої недоліки, і я думаю, що найближчим часом, адже ми бачимо, що дійсно це дуже важливо, питання безпеки. І найближчим часом всі недоліки будуть усунені. Якщо говорити знову про систему поміщення, яка дороговартість, наскільки відсотків закладів, скажімо, шкільних і охорони здоров'я обладнані? Скільки має? Тобто, що ми розуміли хоча б які масштаби? Дуже малий відсоток по області обладнання систем. Скільки це? Менше 10? Я не можу вам зараз конкретизувати. Що так сьогодні, завтра, післязавтра, коли дітки зможуть ті, що в обласній лікарні, переїхати знову до вас, і які зараз робляться роботи? Тобто, там дим, напевно, так і є. Можливо, ще потрібен зараз ремонт, додаткові кошти, на що розраховуєте? Дякую. Значить, на сьогодні, після проведення тих оперативних нарад, які були, за короткий час, орієнтовно до 9-ї ранку, вже було відновлено енергопостачання об'єкту. За попереднього вивчення, чи це можливо, то чи це безпечно. Значить, потім продовжено роботи всі, повністю весь персонал на роботі з приводу того, щоб підготувати приміщення до лікувального процесу. Уже видано мною розпорядження, що з завтрашнього дня, з 8-ї ранку, ми працюємо в звичайному штатному режимі. Тобто повністю надається допомога в повному об'ємі всім пацієнтам, які би були до нас направлені чи самі звернулися. Але ремонт, щось відновлення потрібно. На сьогодні, якщо говорити про ймовірні збитки, це те, на чим працює комісія, і те, що буде встановлено, я думаю, враховуючи ту площу об'єкта, який постраждав, ми можемо власними обіговими коштами їх усунути. Тобто йде мова, власне, про усунення тих дефектів, які сталися внаслідок цього випадку. А решту недоліків, я вже повторююся, якщо те, що стосується систем дороговартісних оповіщення, ще щось, звичайно, треба звертатися до депутатів, до міської ради і знаходити можливість. Це непросто, я розумію, бо я сам депутат, це дуже непросто, але, дійсно, колега наголошує, це об'єкт один із тих, не єдиний, але один із тих, який на особливій увазі, і потрібно знаходити ці можливості. Шкода, що такі інфоприводи стають для депутатів додатковим якимось стимулом, що розглянути і, можливо, профінансувати, якщо будуть кошти, заходи щодо оповіщення та інших заходів протипожежної безпеки. Але ми говорили про державні, про комунальні, де ви маєте право позапланово прийти і перевірити. Якщо ми говоримо про приватні, розуміємо, що, напевно, діє ще мораторій. Тобто є ніяким чином, якщо навіть є зараз сьогодні багато приватних клінік, є приватні школи, навіть вже в Тернополі є, і ви не маєте право туди прийти і перевірити, як працюють, якщо в разі чого, що робити? Наразі діє мораторій на перевірки, ви дійсно сказали нашим органам запобігання надзвичайним ситуаціям. Але керівники об'єктів за потреби можуть звернутися до нас, і ми в консультативній
формі можемо надати допомогу будь-якому об'єкту. Наш працівник може виїхати на об'єкт, оглянути і суто консультаційно надати керівнику об'єкту інформацію про заходи, які треба вжити для безпеки. Можемо спрогнозувати, що керівник має бути зацікавлений, тому що він відповідальний. Ну, я думаю, так. В разі чого він відповідальний, тому, в принципі, я думаю, що заборона тут швидше, напевно, ну, хоча, напевно, не на користь грає всім споживачам я таких послуг. Хочу відмітити, що на сьогодні в загальному реформуванні Державної служби України з надзвичайних ситуацій передбачається саме переход від контролюючого органу до органу, який буде надавати консультації, консультативну допомогу і буде більш сервісною службою для потреб населення. Не знаю, наскільки так це добре, але на сьогодні ви можете потім прийти через півроку до пана Андрія сказати, ну, тобто у нас позапланова перевірка, чи виконали ви наші приписи? Ви так зараз маєте право? Наразі не маємо такого права. Якщо дозволите, я би хотів колегу доповнити чим, що в нас не просто декларативна якась співпраця, це схоже, а в нас заплановано ряд заходів, заключені договори про те, що будуть проведені певні навчання з персоналом, і це зроблено не сьогодні, не вчора, а заздалегідь. Тобто це ціла комплексна програма, і, звичайно, перевірки важливі, вони мають бути, мусять, вони спонукають керівника, але ми розуміємо, що крім перевірок потрібна співпраця тісніше, тому що питання надто важливе, людей треба навчати, вони повинні цим володіти. Ну, будемо завершувати. Дякую, що були гостями нашої студії. Ми роз'яснили найважливіші моменти про те, що так, бракує коштів, аби протипожежна безпека була ефективнішою, не лише в дитячій тернопільській лікарні, а й по всій області, по всій Україні. Розуміємо, що зі слів керівника документація не надто важлива і, можливо, в майбутньому не спричинить багато неприємностей. І сподіваємося, власне, що найближчим чином часом система оповіщення у вас таки буде і повернетеся до роботи. І дякуємо так, що вищим силам, що так все сталося, що немає жодного постраждалого. І це буде уроком для багатьох керівників, щоб промоніторили свою систему протипожежної безпеки. Кажу вам до побачення, зустрінемося о цій порі завтра. На все добре.